Найбільша в Україні мережева атака ворога. Навчальний центр Десна об'єднав танкові тренажери Т-64 і Т-72, щоб підготувати механізовані українські підрозділи до можливої загрози з боку суміжної федерації-агресорки. Українські військові у віртуальному просторі відпрацьовують оборону та наступ під час можливого нальоту авіації та вивчають карти місцевості реальної передової на Сході. Такі віртуальні бої добряче економлять оборонні гроші на пальне та снаряди, адже лише один постріл із танка вартує близько 400 доларів. Про те, як віртуальний світ допомагає рятувати реальні життя, бачила Маргарита Потапова. Шикування, стислий інструктаж і 6 танкових екіпажів готові до бою. Віртуального. Синього кольору – це наші підрозділи, 6 наших основних машин. Червоного кольору – це перший ешелон наступу противника. Капітан Вадим Іваськевич тут головний диригент. Він керує всіма екіпажами, задіяними в бою, але які сидять у різних кімнатах. Цього разу військовослужбовці відпрацьовують тактику спільної оборони, а згодом і наступальних дій проти бота. Влучно потрапляє в ціль молодший сержант Максим Яременко. 31-річний командир танка воював на Луганському напрямку 2014 року у складі батальйону «Айдар». Тоді рятував бійців на БТРі, зараз набуває віртуальних навичок кермування танком. Якщо почнеться активна фаза, це буде дуже корисно, тому що це відпрацювання тактичних навичок у бою. Віртуальний бій в одній мережі на машинах-тренажерах навчальний центр запустив, щоб оцінити можливості кожного військовослужбовця працювати в команді і реагувати на несподівані ситуації, які часто виникають в реальному бою. Поки екіпажі впевнено перемагають ворога, йдуть у наступ, молодші курсанти вчаться вправно кермувати танком. Рівно. Вилазить через люк, як зі справжнього танка, 19-річний курсант 10-ї гірсько-штурмової бригади. Віртуальна машина сьогодні трохи підкачала Богдана, бо раптово заглухла. Переволнувався і нажав сильний газ, і відпустив сцепління різко, і я заглох 2 рази. Тут все ніжніше, а там трошки жорстче, і воно відчувається. Військовий контрактник служить за прикладом свого брата, який нині на фронті. Богдан упевнений, навички віртуального кермування бойовою машиною йому точно згодяться в майбутньому. Тренуватися на тренажерах, потім на машині легше. Ти знаєш, де що включати. Працювати в різну погоду, відбивати атаку важких калібрів та знати місцевість Донбасу. Такого вчать бійців, які згодом вирушать на фронт. Ми тут відпрацюємо практично реальний бій, хоч і в віртуальному просторі. Ми можемо завести будь-яку карту, карту Донбасу, будь-якого населеного пункту. На сьогоднішній день це оцінка, а в майбутньому, або навіть на сьогоднішній день це вже життя військовослужбовця. Тим часом бойовий командир танка Максим іще з 2014 року засвоїв уроки війни на сході країни і сподівається, що у високих кабінетах їх теж пам'ятають. Якщо були б рішучі дії рук керівництва, то тоді, я думаю, ми б перемогли і ще тоді. Маргарита Потапова, Вадим Литвин, Спецкор 2+2.